держишь? Красавица, как тебя зовут? Яна Добрянська виконує роль зв'язкової повстанців. Мої обов'язки входило набрати води, але і передати деяку інформацію. Але мене перестрів ворог, тому мені допомогли, я врятувалася і заховалася у Криївці. Командир загону НКВСівців грає Тарас Кодубний. Розповів, яке завдання його загону. Виявити Криївку, яка по наших даних знаходилася в цьому лісі, вийти на зв'язкову і перехопити загін повстанців. Далі до Криївки прямує чота повстанців. Між ними та загоном НКВС відбувається бій. Один із повстанців – Остап Прокопенко. Очікую на НКВДистів, які нападали на наших солдатів. Напевно, мені було больно. Бувають після того, як я ранив повстанців штик ножом. У цьому бою перемагають повстанці, розповідає співорганізатор реконструкції Леонід Кравчук. За його словами, реконструкцію приурочили Дню Гідності та Свободи, який відзначатимуть 21 листопада. Ми відтворювали фрагмент національно-визвольного руху українського народу, тому що свідома частина українців пішла в ліс для того, щоб виявити свій супротив проти окупаційного режиму радянської системи. Такий бій у лісі поблизу Дружби відтворили вперше, каже Леонід Кравчук. Тарас Бурак, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.